Ця гармата часів Другої світової наразі знаходиться в Хмельницькій міській ритуальній службі законно. Саме туди доправили унікальну знахідку. І вже після реставрації гармату планують передати в один із музеїв Хмельницького, якщо цю ідею підтримують чиновники. Більш за все, я думаю, вона буде передана в музей історії міста Хмельницького і її десь в місті після реставрації встановлять як якийсь пам'ятник, монумент, щось подібне. І ця знахідка, вона є унікальною, тому що ця гармата є від танка КВ-2, яких був обмежений випуск. І вони дуже це цінний музейний експонат. Про знахідку спершу повідомили громадську організацію «Пам'ять та слава Європи» анонімно. Мовляв, будівельники хочуть приховати гармату від держави. Початково знахідка знайшлась, так, але коли приїхали на місце події, робітники сказали, що тут нічого не було, ніхто нічого не знаходив. Пізніше, коли з'явилось керівництво даного будівництва, з ними з'ясували всі питання, надали допомогу, що дійсно виявили, що вона є. Як гармата опинилась поблизу залізничного вокзалу, достеменно невідомо. Пов'язують знахідку із танковим училищем, котре знаходилось поблизу ще у довоєнний час. Була на цьому місці вантажна платформа для розвантаження та завантаження на залізничні потяги військової техніки. Є таке припущення, що ця гармата – це те, що залишилося після утилізації того танку. І, можливо, там саме на тій платформі десь її і залишили. І ще один нюанс, як вона опинилася під землею. Залізничну станцію неодноразово бомбардували. Як припущення, це те, що одна із бомб на цій платформі залишила таку вирву, яку просто засипали, і тим, що попадалося під руки. Вибухонебезпечні снаряди часів Другої світової війни доволі часті на Хмельниччині. Одне із масових скупчень цих предметів – місцевість поблизу села Грузевиця Хмельницького району. Тож, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет, необхідно позначити те місце, де він знаходиться, та одразу зателефонувати 101.